Італії, в Китаї, Швеції, в Данії і в Іспанії, в селі. Я ще бачила корову. Ще я бачила бика. А якщо почіпаєш горою, то получиш. А то він злий, і він може... Просто там кінотеатр є, ні. І дуже є такі ігрушки в Макдональдсі. А у нього був зі стрілою. І така машина. А я тепер такий чувачок. Ну і все. Коли ми їздить, їхали в Росію, на поїзд сісти треба було. Ми на три поїзда сіли. А ще ми їздили з дідушкою і бабушкою. В таке місце, там, де заходиш туди, таке кафе, і там є два кафе різні. Там можна купити піцу, потім такий коктейль, там, де ще такий шоколад маленький. Мені його теж можна було. Не часто можна зустріти не раз. Це те, що там немає. Це просто по мультику смішальки побачив. Окей. Целый чемодан. Потому что там капитан Джек Воробей. Не тільки папа заробляє дуже багато грошей, щоб не кончалось більше. А у мене є кошелек. У мене даже є сумка мільйона. Там даже брелок висить. Надо брать мільйон денег. На дом, на шоколад. Окей. На грузовике. Там просто такой инопланетянин такой большой. Ну нет, он такой, ну такой, вот такой размер. Там ну, такой таракан, недовитый. На в поезде. Мы туда ездили на поезде в России. Уехали на автобусе, ехали оттуда, уезжали. На автобусе. Или летать на флаге Украина, или на горе, или на солнце, или на крокодиле, или на телевизоре. Маршрутка. Потому что она временно ездит. Наш не болтается. Якщо в Італію треба їхати на таксі і потім вже на аеропорт. В Італію треба дуже-дуже довго летіти. На самолеті і на машині. І то, і то. Ну, там дають їду, а в машині більше їди. Самолеті. Там просто сидиш і нічого не робиш. На велосипеді. На поїзді. Потому что там можно арендовать свою комнату, точно только свою, чтобы там никого не было. Окей. Только дерево, потому что надо дом построить. Ну, сначала треба відкрити чемодан, потім сложить вещи и якимось. Ну, а потім уже вызывать такси, а потім їхати кудись далеко. Воду, очки, ну, рюкзак, штани, шапка. Беру себе телефон, ну там еще, ну игрушки. Деньги берут и кошелек. Вещи. Игрушки. Только одна игрушка, это только моя мать. Разные вещи, разные игрушки и книжки. Еду, кучу воды, мотоцикл, карту, написати, куда ехать, и навигатор тебе будет казать, куда ехать. Спальня и все. Ну это все то, что я знаю.